Я вітаю всіх, друзі. Це проект «Час інтерв'ю». Новий сезон. Ще більше цікавих, а головне креативних людей, яким є справді що сказати. Сьогодні напроти мене завідувач медичної частини реабілітаційного центру на Хуторівці пані Марія Ковар. Так? Пані Марія, доброго дня. Скажіть, будь ласка, про свою діяльність коротко. Основний напрямок вас як завідувача медичної частини? Ну, наш центр називається Державна реабілітаційна установа, центр комплексної реабілітації для осіб з обмеженими можливостями Галичина. Так. Отже, в назві нашого центру є охарактеризовано, що ми є все-таки реабілітаційна установа в межах комплексної реабілітації. Тому хочу сказати, що наш центр фактично заснований, він був ще в 98-му році, але розпочав свою роботу на Хуторівці 38 у 2003 році. Ми вже 17 років працюємо з реабілітацією. В нашому центрі ми проводимо зараз, у нас є запатентована комплексна реабілітація. Комплексна реабілітація для осіб з обмеженими можливостями. Що це означає? Це означає, що ми працюємо з людьми, які мають втрату стійкої працездатності і які мають групу інвалідності. І до нас вони скеровуються з управління соціального захисту по скеруванню СЕК. Вони мають всі мати групу інвалідності. Ми працюємо з різними патологіями. Ми не є якісь спеціалізовані, припустимо, на опорно-боковий профіль чи на профіль серцево-судинний. У нас є хворі, які перенесли інсульти, які мають травми перенесені, які мають після ДТП важких. Значить, у нас є хворі після ішемічних хвороб серця, після інфарктів, з різними вродженими патологіями, дитячий церебральний параліч, бронхіальна астма, легенева патологія, вся внутрішні органи мається на увазі, захворювання. Добре, я розумію, але і ще крім того, тут люди, попри те, що проходять реабілітацію, вони ще й навчаються тут? Власне, я хочу сказати. На масажиста, так, на всяких професій. Так, я хочу це сказати, що в нас, значить, проходять реабілітацію люди працездатного віку. Працездатного віку, і в тому числі на яких, хто в період військових літ були от в зоні АТО. Тобто учасники АТО так само? Також, учасники АТО також так само. А скільки зараз у нас учасників АТО? Зараз у нас, так як ми тільки почали, фактично з 3 серпня ми відновили свою роботу після карантину, звичайно. І зараз у нас є 5, небагато. Але вони навчаються чи тільки проходять реабілітацію? Ми зараз маємо можливість брати і тільки на медичну реабілітацію, то вони можуть проходити тільки медичну реабілітацію, і є такі, що і навчаються, хто хоче здобути якусь професію. А які професії здобувають? Крім масажиста? Ми маємо ліцензовано 29 професій. Того. Так, це дуже багато. В тому числі професія водія. Для так, машини з ручним управлінням. Ми єдині в Україні, що які мають ліцензовані цю професію. У нас є слухачі з цілої України, власне, хотіла сказати. От. І крім того, у нас є оператор комп'ютерного набору, оператор комп'ютерної верстки. Між іншим, оператор комп'ютерного набору також є група ліцензована з вадами зору, тому що в нас по слухових, значить, датчиках є підготовлений наш викладач, який проводить з ними навчання на комп'ютерах по сигналах. Дуже цікаво. Так, цікаво. У нас є також бухгалтерський облік, візажист, перукар, флорист. Тобто ми широкі. Крім того, що ми навчаємо, ми маємо ще крім того і такі майстерні трудові, де вони, ті майстерні, вони є повністю пристосовані до тих своїх професій. У нас є, наприклад, навчання автослюсарів, і в нас є майстерня по ремонту машин тут. І вони зараз проходять там виробничу і трудову практику навіть, так. От. Крім того, в нас є живопис, дуже люблять також всі от сьогоднішні гості, також ви знаєте, так. Крім того, в нас є ще касир банку, в нас є кухарі, в нас є... А скажіть, будь ласка, тобто люди тут навчаються і живуть зразу, так? Так, люди, які приїхали з інших областей, вони тут живуть, і вони тут і харчуються, трихразове харчування в межах 120 гривень. Це все оплачує держава, так. Це все не державна реабілітаційна установа. Тобто особи з інвалідністю нічого не оплачують, все державне? Ні, нічого не оплачують.
От крім в нас є 8 видів реабілітації, так? Значить, є соціальна реабілітація, це є служба соціальна, яка проводить, зустрічається перше з людьми, які до нас приїжджають, потім є психологічна, психолого-педагогічна, потім є медична реабілітація. От я завідую медичною реабілітацією. В складі медичної реабілітації в нас є фізична реабілітація і фізкультурно-спортивна. Дуже класно. У нас є 10 лікарів в нашій медичній реабілітації. У нас є ультразвукова діагностика, у нас є лабораторія біохімічна і клінічна, у нас є рентген-кабінет, у нас є можливість, ми маємо тут можливість зробити гастроскопію, фіброкомоскопію, ректоромоноскопію. Тобто цілий комплекс медичних послуг. Так, цілий комплекс. Так. У нас і є все дуже... це кожна людина собі може прийти по бажанню. Людина проходить по скеруванню лікаря. Якщо є необхідність, то... Якщо є скарги якісь, якщо є якась проблема, тому що люди, які до нас приходять, вони не мають тільки один фіксований діагноз захворювання, а вони мають вже і супутні захворювання різні, розумієте? Тому що вони багато приймають медикаментів до того, що до нас прийшли. І є там пошкодження, можливо, шлунково-кишкового тракту, є якісь гепатити, значить, в процесі набувається. І ми маємо можливість, власне, їм надати такі, таку допомогу. У нас багато людей, які робимо ультразвук щитовидної залози, робимо ультразвук внутрішніх органів, проводимо ультразвукову діагностику органів малого тазу, в жінок і в мужчин. Так що виявляємо багато патології такої, яку навіть і не знали. Чесно кажучи, різно. Я для себе відкрив дуже багато, бо я навіть не знав, що тут такий широкий спектр надається. Широкий спектр. У нас є стоматолог. Ми виконуємо зараз стоматологічні такі огляди і лікування, терапевтична стоматологія в нас є. І це безкоштовно теж стоматолог? Так, це все безкоштовно проводиться. Крім того, в нас є дуже чудовий фізіотерапевтичний кабінет. У нас є і закрите лікування, і фізіотерапевтичні процедури, магнітотерапія, персонал, інгаляції, тубоскварц, ДМХ, це дециметрові хвилі. У нас є апарат Сераген, у нас є механотерапія, чудовий значить, зал тренажерний і лікування фізкультури. Нас також... А хто підтримує це все? Тобто то все держава фінансує, чи є ще якісь благодійні? Це все фінансує держава, а також фонд соціального захисту інвалідів. Також в цей час багато нам допоміг. Зараз трошки вони також, напевно, обмежені в фінансуванні. Так, ну ми так слідкуємо, щоб ця апаратура все ж була, ну, працювала, щоб доглядаємо її. І, в принципі, люди задоволені, тому що вони проходять це в комплексі. Вони в комплексі, вони можуть. Потребують багато зараз людей, знаєте, в тому числі і воїнів АТО, наприклад, розмови з психотерапевтом. У нас є психотерапевт, у нас є психолог, бо психолог це педагогічна професія, а психотерапевт це є лікарська, медична професія. І вони мають такі, ну, розмови, мають індивідуальні з ними розмови, мають групові заняття. Цікаві. Так що, крім того, от Світлана Іванівна, тут масовий сектор багато також приділяє уваги, бо це об'єднує, знаєте, всіх їх. От. Ну, в принципі, в нас є процедурний кабінет, є можливість надати їм медикаментозне лікування. Ще хочу сказати, що наш директор до нас, Григорій Григорович, він дуже такий, знаєте, активний і дуже, ну, можна сказати, впливовий чоловік. Тому що він, в принципі, ну, зробив фактично, добився цього, що в нас відкрили філію дуже таку потужну ще в Любіні Великому. Тобто такий самий центр, тільки трохи так, ще більший, побільший, так по площі він є, ну і там більше вже трошки, в них є ще навіть у цирководневі, там же ж Любінь Великий він славиться, ну, цирководневими грязями, то недалеко від санаторію. Ну, значить, в нас також є гідромасажні ванни, в нас є тут і басейн, і сауна, в нас. І наші хворі ми назначаємо ті процедури по показах, все на цих назначити лікар. Ну ясно. Розумієте, так само і там. У них є своє відділення медичне, своя завідувача Галина Степанівна. І в них є, але в них ще плюс до тих процедур, що ми маємо, в них ще є, значить, бювети, і в них завозять воду мінералізовану з Трускавця і з Морщина. От, так що, спрошу. Так. Так що, в принципі, дійсно, дуже класний дуже... центр, до речі, будемо рекомендувати. Так. Так само всім, хто зараз, наприклад, слухає нас, дивиться там і не знає, там після школи, де дитину влаштувати, можна... Так, можна. У нас є наша, значить, інформаційна така довідка, у нас є, можна зайти там на Google, написати «Центр реабілітації Галичина», і там є все про наш центр. Так.
всі наші бойові діяльності. Не можу запитати про карантин. Як ви переживали карантин? Ви вже з нього вийшли чи ні? Ми вже вийшли з карантину, Слава. Але ми ще працюємо з деякими обмеженнями, наприклад. Раніше в нас є проживання тут в гуртожиток, так? У нас є такі блочні кімнати, двохмісні і трьохмісні. Значить, ми зараз в двохмісних одна людина живе по площі, так? Бо там є відповідна площа, а в трьохмісній двоє може жити. Точно так само, значить, як, наприклад, проводять заняття, вони мусять мати таку дистанцію між комп'ютерами, трошки збільшили, тому трошки багато займаються також і онлайн. Якщо це є такі курси, такі з комп'ютером пов'язані, то вони займаються, звичайно. А якщо це є такі практичні, наприклад, як кухар чи перукар чи там манікюр, то це треба, теорію можна їм прочитати, але практика мусить бути. Скажіть, а якщо, наприклад, дитина там поза навчання, вона може там вийти в місто, щось, якесь дозвілля окремо собі щось купити, там є такий вихід в місто? Так? В нас раніше вони дуже цим користувалися і багато їздили. Зараз ми стараємося їх трошки все. Ми їх не обмежуємо, вони їдуть. Але в нас, знаєте, на кожному поверсі, буквально фактично, в нас на медичній частині три. У нас є дозатори з дезінфікуючими засобами. Ми з ними завжди, як ми їх приймаємо, проводимо з ними бесіду і кажемо, що вони повинні бути в масках, що повинні слідкувати, щоб не ходити в такі десь місця, де є багато людей. Так, щоб але можна собі. Не заразити. Можна так. Вони ходять собі тут, в магазин, якщо це їм потрібно, але повинні слідкувати. Звичайно, кожна людина, це від кожної людини залежить. Звичайно, що якщо якісь є там проблеми, то ми маємо медикаменти, ми можемо там трошки запобігти. Профілактично ми їм назначаємо вітамінки зараз, щоб вони от для підтримки. Зараз вітаміни потрібні. Ідемо до зими, в принципі. Так, ідемо до зими. Ясно. От цікаву розмову ми сьогодні, друзі, почули. І скажіть, будь ласка, таке на завершення побажання для людей, які, от, наприклад, зараз будуть дивитися, слухати там. Які там мають дітей з різними вадами, як ви кажете, що би ви їм побажали? Я би їм побажала, щоб вони були здорові в першу чергу, щоб вони піклувалися, бо багато в чому залежить від, звичайно, від людей. Щоб вони дотримувалися того, що рекомендується. Знаєте, рекомендація мити руки, і ти приходиш з міста, чи йти, це не є теперішня рекомендація. Це, мені здається, що з дитячого садочка дітей вчать. Так, просто тепер на це більше акцентують уваги. Але за тим треба слідкувати. Треба вчасно харчуватися, треба вчасно лягати спати, тому що імунітет розвивається з 10-ї вечора до 1-ї години ночі, наприклад, так, коли той сон такий є, розумієте? Треба відпочивати. Тобто коли ви рекомендуєте лягати спати? От я для себе цікаво. Коли рекомендуєте? Наука рекомендує в 10-й годині лягати спати. Вчора я заснув в 10-й, значить це було 10. Ми сьогодні їхав до вас. Ставлю галочку трошки в імунітеті. Так що я хочу побажати, щоб не втрачали оптимізму і не втрачали надії, тому що життя, знаєте, це така складна штука. І кожного разу якісь є в житті такі перешкоди, але ті перешкоди, вони не повинні нас обмежувати так дуже і не повинні нас лякати. Можливо, ця перешкода, навіть цей коронавірус, створений для того, щоб люди трошки більше звернули увагу на себе. Трошки зупинилися, бо деякі цірки. Так, жили в такому шаленому ритмі, тут раз все поставили. Трошки треба змінити трошки ритм, розумієте, більше спілкуватися, пам'ятати, що люди, які з вами разом є, знаєте, що любов вирішує все. І це повинно бути для кожного першим пунктом написано. Дякую. Друзі, нагадаю, що сьогодні нашим гостем була завідувач медичної частини реабілітаційного центру Галичина, Марія Ковель, правда? Так. До нових зустрічей. Дякую. І не забувайте підписуватися на канал Тарас Мовчаковський в Ютубі. І на все добре. Дякую. Я вам теж бажаю успіхів і бажаю всіх благ. До нових зустрічей. Все було у вас найкраще. До побачення.